Друзі, а зараз до нашої студії долучається, але на зв'язку, політолог Тарас Семенюк. Доброго ранку. Доброго дня. Хотіла у вас одразу запитати. Джо Байден, коли говорив із Володимиром Путіним, підтримав Україну. Сказав, що він дійсно повністю підтримує суверенітет та незалежність України. Як на це реагувати і чи дійсно настільки важлива нам підтримка новообраного президента? Це продовження політики Сполучених Штатів Америки щодо підтримки територіальної цілісності України, непорушності кордонів та судження анексії Криму і окупації Донбасу. Тому тут нічого, в принципі, такого нового немає. Було б дивно, якби ми, знаєте, отримали повідомлення про те, що, от, наприклад, Байден визнає анексію Криму як там російську територію. Ну, в принципі, це послідовна політика наших союзників. Це ще раз наголошення Кремлю, що Сполучені Штати не будуть миритися з окупацією таким чином. Це є для нас шанс розуміння того, що Сполучені Штати є на нашому боці. Але це не означає, що Сполучені Штати Америки без нас будуть вирішувати наші проблеми. Тобто не потрібно жити в ілюзіях, не потрібно дописувати собі паралельні там підтексти, як це в нас в українській політиці дуже часто хочуть робити окремі персонажі. Так? Тобто між рядками щось відчитують. Насправді американська політика є максимально прагматичною і максимально конкретною. Те, що сказано, те буде і робитись, але більш нічого. Тому маємо розуміти, що доля нашої безпеки, доля нашого життя є в наших руках. Хочеться запитати, що стосовно того, що багато експертів акцентують увагу на те, що не Путін подзвонив Байдену, а саме Байден подзвонив Путіну, і вони вже говорили про всі проблеми. Насправді, перше, Путін проявив ініціативу і подзвонив Байдену, так? Тобто це була його ініціатива. Вона пов'язана з багатьма речами, тому що, як ми знаємо, була підписана угода про нерозповсюдження ядерного озброєння, яка хвилювала не тільки Росію, але й Сполучені Штати Америки. Ми знаємо, що цю угоду, яку підписали, це була найближче така російська редакція. Тобто Байден пішов на умовно на російську редакцію. Хоча Трамп пропонував більш жорсткий варіант. Ну, це є в певній мірі такий каталізатор того, як буде відбуватися контроль ядерних озброєнь саме наступні 5 років, бо саме Росія, Сполучені Штати є в цьому фені. В певній мірі, я думаю, що передові. Ну і зрештою бажання Путіна поспілкуватися з Байденом послідковується теж на те, що Путін розраховує і дає сигнал, що він готовий до діалогу, він готовий спілкуватися і не очікує якихось певних змін. Тому що політика, скажімо, Кремля ж на попередньої адміністрації Білого Дому була дещо такою, вони очікували лояльності, вони очікували якогось такого снісходительства, є таке гарне російське слово, так? Але цього не сталося. Навпаки, антиросійська політика за адміністрації Дональда Трампа досягла свого піку. Зокрема, Україна отримала важливе озброєння для збереження для зміцнення армії. Тому є багато моментів, на які слід звертати увагу, але це не означає, що цей дзвінок – це є початок якогось мирного процесу. Мова не йде про, там, скажімо, рестарт, як це було в 2002 році, а мова йде про, скажімо так, пошук сторін, які б могли, скажімо, дві країни посадити за стіл переговорів. Дивіться, хотіла запитати, перед інавгурацією, коли Трамп залишав Білий Дім, він сказав, що обіцяє повернутися. Чи дійсно можливий такий результат після президентства Джо Байдена? І чи можливо, що Трамп дійсно повернеться до президентства у США? І які будуть результати і наслідки цього? Зарано говорити про політичні амбіції Дональда Трампа, тому що вони були цілком яскраві і зрозумілі до 6 січня, а саме до того, коли його прихильники увірвалися в Капітолій. І після 6 січня вже політичні амбіції Дональда Трампа можуть похитнутися, якщо він утримує, скажімо, судові процеси по імпічменту, процедурі імпічменту, так? А там, зокрема, призначені, там є, скажімо, статті, які забороняють займати потім політичні посади. Тому в цій історії є дуже багато ще
скажімо, ознаки питань. Я би не акцентував на тому, що Трамп має політичне майбутнє, але і побачимо, як час розкладе всі карти. Пане Тарасе, також хочеться запитати стосовно санкцій. Чи, за вашими прогнозами, можливі нові санкції проти Російської Федерації? Я думаю, що так. Наприклад, в Британії лейбористи звернулися до уряду з тим, щоб запровадити додаткові санкції, зокрема про олігархів Абрамовича, Армана Абрамовича та Усманова. Це все пов'язано з придушенням свободи в Російській Федерації, арештом Навального і так далі. Ми знаємо, що в ПАРЄ сталася історія, яка не зовсім нам є приємною. Російська делегація відновила свої права в парламентській асамблеї Ради Європи. Це не є поразка української делегації, це є констатація факту того, що європейці хочуть йти на діалог з росіянами. Тому акцент антиросійської, перепрошую, політики, я би навіть сказав не антиросійської, але такої санкційної політики, буде зводитися до окремих урядів Європи. Я свідомо не називаю Європейського Союзу, тому що Британія не є в Європейському Союзі, але до окремих країн Європи. Ну і, можливо, все-таки до окремих країн Європейського Союзу. Зокрема, німецькі депутати та австрійські не голосували проти поновлення повноважень російської делегації в ПАРЄ. Це є теж знак, але, ви знаєте, змінність настроїв в Європі є очевидною. Європа хоче діалогу з Російською Федерацією. Окрім санкцій щодо Росії, США ввела санкції проти 7 українців, серед них Дубінський, Деркач. Як прокоментуєте цю взагалі ситуацію? Це дуже складна історія, тому що мене дивує, чому нас в країні, я особисто не бачу проблем по пану Дубінському і чому йому закрили YouTube і ввели ці санкції. Нас і чому, скажімо, його заставляють виходити з фракції. Змійте, по пану Деркачу окрема історія. Так, тобто тут є багато питань до нього, де він взяв ці матеріали, хто йому передав і так далі. Це є питання слідства. Ну, коли вже доходить діло до санкцій народного депутата українського парламенту, ще провладної фракції, це є дуже серйозний інструмент тиску. І мене дивує, що колеги Дубінського так щиро, жваво просто його зливають. Це свідчить про те, що монобільшості немає, це свідчить про те, що її і не було, це свідчить про те, що в «Слузі народу» у монобільшості є дуже багато випадкових людей. Дуже багато випадкових людей, які не вміють прораховувати кроки наперед, а орієнтуються по вітру, куди вітер віє. Туди вони і коле ходяться. Таке зване українське перекоти поле, політичне перекоти поле, яке кружляє, немає якоїсь цілі і не буде мати ніякого майбутнього. Ну, побачимо, як ситуація розвинеться. Правда, це є неприємний ляпас українському парламентаризму, і ми самі його створили. Пане Тарасе, ще хочеться уточнити вашу власну думку. Я маю на увазі народу, самі його створили. Стосовно монобільшості, як швидко все-таки розпадеться парламент, і чи будуть, за вашими прогнозами, вибори цієї осені? Монобільшості немає, це вже факт. Це видно по голосуваннях. Монобільшість постійно позичає голоси, так, тобто вона є не самостійною. І всі прекрасно розуміють, що з останнього соціологічного опитування, де ОПЗЖ має перше місце, так, коліна у всіх почали хрестись. Тому що якщо вибори завтра, то 90% тих, хто є сьогодні в «Слугах народу», все, більше такого статусу народного депутата мати не будуть. Вони самі в цьому винні. Через свою непослідовну політику, через свою неорганізованість і внутрішні ось ці конфлікти, про які ми з вами говоримо. Тому дострокові парламентські вибори – це всього-навсього питання часу. А чим взагалі загрожує розпад монобільшості? Ну, дивіться, класично, якщо монобільшість, конституції, якщо монобільшості немає, відповідно, уряд йде в статус виконувача обов'язків. За цей час, протягом 30 днів, згідно закону України, має бути сформована нова коаліція в парламенті. Якщо її не буде, тоді дострокові вибори в парламент. Я думаю, що вже єдине, що може врятувати сьогоднішніх «Слуг народу» і їхні мандати – це коаліція з меншими фракціями і партіями в парламенті. Хто це може бути?
поки, ну дивіться, сигнал дуже простий, так, тобто, я думаю, блок Тимошенко може стати в цю коаліцію, тому що пан Івченко, депутат від Бюту, отримав посаду голови комітету сільського господарства. Це є знак. В політиці українській нічого не відбувається просто так, а відбуваються банальні торги. Плюс, я думаю, за майбутнє або довіра може теж увійти в цю коаліцію. Тоді буде формуватися новий уряд. Це те, що може слух врятувати від достатньо добре. Але біда в тому, що слуги не мають ким заповнити свій уряд. Вони не мають, тобто вони не здатні в своїх лавах знайти, в лавах, скажімо, партії, знайти достойного прем'єр-міністра. Прийдеться або позичати на ринку когось, так як вийшло зі Шмигалем, так, і Ігорем Чороком, або робити ставку на тих, хто зараз є в уряді, раз, які мають досвід управління, які є певним фактором стабільності, безпеки, і які, ну, принаймні, не будуть шкодити Зеленському в реалізації його політики. Таких міністрів можна порахувати, я думаю, на пальцях однієї руки, думаю, трьох пальців буде достатньо, я думаю, навіть двох. Але все ж таки, хто може бути тією об'єднуючою ланкою, хто може бути тим лідером, хто об'єднає і створить нову коаліцію? Ну, дивіться, коаліція створюється на основі сильного прем'єр-міністра. Тобто той, який пропонує програму, той, який пропонує, скажімо, вихід з кризи. Очевидно, що це може запропонувати людина не ноунейм, людина не там, яка працювала там в громадському секторі, а сьогодні стала прем'єр-міністром. Це людина, яка має досвід управління. Сьогодні таким, ну, скажімо, в уряді Шмигаля я бачу лише одну персону, це Арсена Авакова. Зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі. Ви хотіли, я вам відповім. Дякуємо. Бажаємо гарного дня. А нашим глядачам нагадаємо, що у нас на зв'язку був Тарас Симонюк, політолог. І рухаємося далі по ефіру. Друзі, дякую за вашу увагу. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, адже там щодня з'являється величезна кількість корисної та цікавої для кожного з вас інформації. А якщо натиснете дзвіночок, він вам буде сповіщати, що вже є свіженька інформація, яку варто переглянути.